Мінери працюють без вихідних. Одеська поліція продовжує отримувати повідомлення про вибухівку. Цього разу перевіряли відразу декілька торговельних центрів. На об'єктах працювали слідчо-оперативні групи та вибухотехніки. Жодних вибухових пристроїв чи речовин, які могли б загрожувати життю та здоров'ю громадян, не виявлено. Вирішується питання про внесення даних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. До того ж, вибухівку шукали й у Ялинці на Дерибасівській. Як і передбачалося, нічого, що могло становити загрозу життю людей, правоохоронці не виявили. Припускають, що це псевдомінування може бути частиною протистояння між аніматорами, що працюють на Дерибасівській.